Вечір пам'яті кандидата медичних наук, літературознавця Галини Смолякової відбувся у відділі мистецтв обласної бібліотеки імені Тимирязєва. На захід прийшли колеги по роботі, поети, музиканти, члени літературного клубу «Відкрита сторінка», одним з організаторів якого була Галина Смолякова. 18 лютого цього року їй виповнилося б 75. Галина Смолякова була багатогранною та талановитою людиною, говорять її друзі. За життя займалась спортом, проявила себе у професійній діяльності. Отримала відзнаки відмінник освіти України, відмінник охорони здоров'я. Захоплювалася літературою, особливо любила творчість Анни Ахматової. Навіть видала збірник віршів, присвячений цій поетесі. І в скольких жила зіркалах. Когда выезжала практически на все конференции, на все семинары, которые проводились в Советском Союзе, потом в СНГ, посвященные Анне Андреевне Ахматовой. Она проводила исследовательскую работу, искала, например, место жительства Ахматовой в Севастополе. Она поддерживала самые тесные связи со всеми музеями, которые существуют, и двумя музеями в Санкт-Петербурге, и другими музеями. Посылала туда свои разработки. На вечорі, окрім колег та знайомих Галини Смолякової, був і її син Анатолій Кулік. Говорить, дуже радий тому, що його матір пам'ятають. Я дуже благодарен тим, хто організував цю зустрічу, всім, хто приймає участь в ній, за теплі слова, за пам'ять у матері, воспоминання о її вкладі в літературі і у чоловічності. Трудно передати всі чувства, які мене охватують. Справа, якій Галина Смолякова присвятила життя, її літературні напрацювання не повинні втратитись та забутись нащадками, переконані організатори вечора спогадів. Тому планують його влаштувати і наступного року. Вадим Потратуєв, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».